Привіт, Україна! Ну що ж, по декількох заявках глядачів, та й самим вже давно пора було зняти подібне відео. Зараз ми зробимо невеличкий огляд нашого автомобіля Zotti T600. Після, ну, грубо кажучи, вона 15-го року випуску, брали ми її навесні 16-го року. Ну, 5-й рік, виходить, вона у нас. Якщо брати експлуатацію, ну і скажу зразу, що нічого такого поганого ви про неї в даному відео не почуєте, тому що цього поганого просто немає, я не знаю, до чого доколупатися. Є декілька там дрібничок, які були стосовно заміни деяких запчастин, але, ну, я не знаю, назвати це запчастинами, якось і язик не повертається. Тим не менш, розповім обов'язково далі по відео. Значить, думаю, перше, що можна зробити, це обійти її колом і більш-менш показати стан лакофарбового покриття. Є проблемні місця, саме отут от на капоті. Ось ці місця. Тут зараз спробую показати вам, де воно. Ось тут воно. Ось. Ну, це від камінців, виходить, або по, ну, машин, які спереді, або від зустрічних, як відпадає. Тобто весною будемо дивитися, зачищати і убирати ці ямочки. Ось тут трошки іржа вже пішла. Ну, сколи, тобто є, ну, від сколів ніхто не застрахований. Оце от в передній частині саме бампера. Пластик, бампер нормально, якби по пластику воно, видать, якось... Ну, не так, коротше кажучи, б'є, напевно, основна частина йде на капота. Ось, що стосується там арок, порогів, взагалі ніяких питань, ну, власне кажучи, тому що ми, як її придбали, ж ми зразу проводили роботи по, як же ж його правильно назвати, ну, коротше, де треба, дно ми мастічили, а ці всі пороги заливали цим пушечним салом, стадом, з мовіллю. О, оце все діло колотилося, ця суміш вбивча. І заливалося, змащувалося зсередини, власне кажучи, знімалися підкрилки. Тут вони у нас йшли з заводу, підкрилочки. Ось вони, якщо побачите отак, вони знімалися, і це все змащувалося, кромка змащувалася, зсередини змащувалося, це все діло, щоб не гнила вона. Ну і, власне, це допомогло, тому що на сьогоднішній день, так, гаражне зберігання, але, тим не менш, сіль там і реагенти, які в місті розбризкують, все рівно вони діють достатньо агресивно. По порогах теж. Пластикові ці ж накладочки, ми знімали все, чистили, змащували, там заливали цим всім ділом. І жирок ось до сих пір, скільки часу пройшло, а жирок ось, ось трошки темненько, бачите, на білій фарбі, вище пластику, це вже залізо, але жирок від тої суміші, яку ми зробили, пішов трошки наверх і такий вигляд получився. Ну це все, нічого страшного, воно замилося, нормально. Головне, що не ржаве. Що вона не прогнила. Ось, тут у нас єдині ексцеси були стосовно дверей, ну це не на цій стороні. Це коли в гаражі там бувало трошки широко відкривали і зачіпали за опалення, за трубу, збивали фарбу зараз, по-моєму, з тієї сторони покажу. Так, ну це знову ж таки наша неуважність. Удар був не дуже сильний, але, тим не менш, скол зробив, і ми там трошки підфарбовували самі. Так от, по задній частині, тобто, нічого такого прямо от сказати не можна. І ржа ще не витікає, ну, тобто, ми її не бачимо прояву. Так, у нас тут ось по дверях, по задніх було от, відкривали в гаражі і... Кромочку трошки вдарили, і ми тут ось підфарбовували, така, неначе фарба біла була, але відтінок трошки не той, але якщо не приглядатися, якби, ми ж її не продаємо, тому його і не видно особливої там відмінності, але краще, ніж мережа. Оце отут, по-моєму, десь удар був, приблизно було таке діло, ну це знову ж таки
наше діло. Так, по дверях ось, зсерединки. Зсерединки. Зараз зводься, будь ласка. О, по кромці теж ми проходили, що це всієї суміші. І ось сюди сідає грязючка, тобто двері як закриваються, вони йдуть до колеса, ось сюди, задні. Вони продовження йдуть крилом, і отак, отут бруд весь падає сюди. Тому ми це все діло залили, щоб в кромку ось сюди, в шов отут не западала грязюка, ну, бруд там, волога, все, і все супер. Це у нас тут ми витираємо час від часу, це мовіль, болтики ми викручували по одному і намастили, закрутили, але от як температура там міняється, вони потрошку якби так сопливі, ну, тряпочкою витираєш, все нормально. Головне не ржа, це от мовіль, жир виходить такий, ну, ви в курсі. Хто з машинами має справу, той в курсі, про що я кажу. Ось, ну, так само і внизу, отут же ж пороги, все, нічого, ніяких питань. Все вимивається, час від часу, ну, ми за нею там прямо не вбиваємося, щоб дуже, ось тут підкрилки задні теж знімалися в свій час і мастилося все як треба. Отут всередини крила, щоб все було нормально, щоб працювала вона, не згнила, коротше кажучи, за пару років. Ось, зараз, ну, попередку тут теж, якби, є отакі місця, де у нас смола прилипла з дороги, це ще з літа. Ну, це треба полірувати, я так розумію. Ну, поки що собираємо ще смоли, потім будемо поліруватися. Ось ще одна пляма, ось чорненька, одне і пішло. Ну, смола – це таке діло, смола – це вже від дорог залежить. Так, по дверях у нас попередніх така сама історія, тут ось легенечко все змащувалось, бачите, чорну лінію, ця пилячка припала на шов, і все, ніяких питань. Знизу теж у нас отут отак, ну, воно прилипло, бруду там трошки, ну, нічого, головне, немає іржі. Пороги ось тут ось так от, плівочку, якби ще не здирали навіть з порогів, як бачите, трошки вона почала відслаюватися на четвертий рік. Так, да, на четвертий почала відслаюватися, але ще тримається. Так що, майже оригінал. Ось, що у нас? Петлі теж ми відкручували, відпускали, змащували, потім закручували назад. Це в перший же рік придбання, в першу весну, як то кажуть. Нічого, ніяких питань. Так, що, можна пройдемося зараз з цієї сторони. Відкрию капот, щоб подивитися моторний відсік зразу, а потім по салончику подивимося, що до чого. Так часто капот відкриваєш, що не зразу ручку капота знайдеш. В принципі, що сюди лазить, правильно? Як воно працює, нічого сюди лазить. Так, капот у нас, бачите, ну, кришка ця в пилу. Тобто, як я кажу, ми прямо з неї пилинки, ну, прямо так, щоб трусилися, що вона в такому стані, ми з нею не робимо це діло. Ну, миється так інколи, ну, тут пилу собирається чималенько в моторному відсіку. Але це все інша історія. Значить, що у нас тут? Тут у нас от, ми ж оці білі сліди, це у нас вода з колодязя така, якби трошки солей багато. І тому таке от є, як висихає. Ну, ми машини миємо цією водою, тому це звідтіля. А тут ось підкрилки, крила зсередини теж, ось бачите, темненьке, все змащувалося, задувалося, ну, не краскопультом, а таким бачонком, який розпилює теж рідину, там такий оці суміш з мовілі і таду, нігролу ми там колотили. Тому пильцею там воно так впало і грязючкою якби лежить. Ну, це нічого страшного, ну, пилок я маю на увазі, зато нічого ніде не ржав. Значить, що у нас так, сам двигун. Ззовні виглядає ось так. Трошки в пилу. Ми ж його водою не миємо тут, ну його нафік, бо почнуть там ті катушки ще щось закоротити, нафік воно треба. Нормально він чистенький, не грязний. Якби не допускаємо там масла, як міняємо, коротненько більш-менш заливається, якби, тому двигун в нормальному стані. Перед зимою цього року, ну, 19-го року, в грудні ми замінили тосол. На, ну, чи антифриз тут був, чи тосол, грець його знає, що там знову було, це скільки, 4 роки, виходить.
А вирішили замінити на концентрат польський, якийсь я купляли, там я вже не скажу точно, розводили дистильованою водою і замінили. Цю жидкость тормозну, там щеплення, нічого не міняли, вона у нас не потемніла, нічого, вона біленька, чистенька, не наче якби вчора її залили, тому ми не паримося насчет цього поки що. Акумулятор ще заводський, той, що був в заводу. Ну, амперметром перевіряли, якби нічого, нормально тримає навантаження, все, і якби ще нормально працює. Він не обслуговуємий, виходить, ця кришка, вона тут залита, запаяна, тільки сапунчики стоять і все. Тобто ніякої води там нічого не дольєш. Так що якось так. Фільтраж, звісно, там масла міняється, як потрібно по регламенту. Ось, що стосується заміни деталей, значить, була у нас заміна моторчика на омивач скла, 150 гривень, з якогось Форда там точно такий підійшов, ну і все, і клем, і все на світі. І, ну не знаю, якщо рахується, не рахується, газову ремонтували, бо, ну там, діафрагми, коротше, полопались. Ось, ну не наче, в принципі, зараз по смислю 10 секунд, двірники ще не міняли, резиночки треба замінити, бо вже поганенько труться, таке діло. Газові упори теж працюють, що нормально, бачите, тримають капота. Тому, ну, зараз походимо, може десь щось ще й згадаю, але так от координально ні, не можу нічого сказати. Ну, свічки один раз міняли. Ну, таке, це якби діло нормальне. Так, йдемте зразу зараз, напевно, багажничком продовжимо. А потім по салончику проскочимо швиденько. Так, по багажнику, значить, у нас тут же ж килимок. Ми килимки робили з ковролінчику, хто пам'ятає, з такого прорезиненого. Знизу зараз покажу, ось так, ось такий він знизу. Щоб, ну, не пропускає вологу, нічого, елементарно все обслуговується, все круто, набагато дешевше, ніж резинові ті килимки, які пропонували нам при купівлі авто. І все інше. Значить, отак у нас тут вогнегасничок прикручений, там тут під низом, де балон, там ключі, там колесо, щоб поміняти, відкрутити. По обшивці, ну, трошки від багажничку, ну, затири такі отримали, пластик, хоча це, в принципі, таке. Якщо добре його вимить і намасти там силикончиком, промасти чи що, буде чистенько. Ось бачите, трошки є якби такі полоси, ну, возимо деякі вантажі, там добавки таке, подріб'язку, і машина отримує все рівно свій якби робочий вигляд, грубо кажучи. Тому що звідсіля не дінеться нікуди. Так, у нас тут ось ще бачу місцинку, де ми мазали, бачите, ну бруд, по-хорошому це можна обтернути його, витерти, щоб менше було, але ну все, руки не доходять. Газові упори теж працюють, тримають, все нормально. По шву кришки багажника у нас, ось дивіться, ось так от. Теж така от лінія чорненька, де пилячка присіла на жир від з нашої оцієї суміші по зберіганню авто, яку я казав вже. Зараз фокус, во. Вибачайте, якщо фокус не дуже добре зводиться, бо в авторежимі, тому така справа, так. Це може закриватися. Замки, там все нормально працює, сигналізація, закриває, відкриває, все нормально. Значить, по салончику, що у нас? По сидінням. Без чохлів, без нічого, це так експлуатується. Немає ще зараз, покажу поближче, так не затерто ще нічого, нормально не віддерлося, там не відпало. Оця строчка, все нормально, все тримається, якби дупами своїми ми ще її не затерли так прямо, що капець. Тому якість, як би там не було, хто б там не трандів, Китай не Китай, а якість сидінь нормальна. Так, звісно, тут не 100 тисяч пробігу, але тим не менш. Ось тут ось так, спиночки теж нормально, все, як бачите, немає ніяких там проблем. Ну, водійське, тим паче, бо водійське чаще використовується, пасажирське теж, якби, хоч і менше у нього перевезення, дуб у нього менше, кількість, але все рівно, все нормально. Панелі теж, якби, ось,
нічого не полопалося, стрічка прострочена, це ж ниточками, як було, знову все нормально. Я ж кажу, якщо загнати там чи на мийку, щоб капітальненько вилизали салончик там хімією, так, змастили, так, буде огонь. Взагалі, як не наче вчора куплена. Значить, що у нас по цьому? Дивіться, коврики теж ми ж вирізали сюди з ковроліну. Цей пілюлей, звісно, більше отримав, але ще працює. Бачите, де витерто по центру, де постійно ноги стоять, там труться, все, получає люлей. Ну, ціна, я ж кажу, ковроліна, вирізати собі килимок і заводський, це капець. А ковролін зате тримає ось всякий бруд, камінці, там все в мокру, вологу, тримає в собі. Буквально елементарно, якщо там засрали дуже в машиночку, ну, вибили спочатку, потім в машинку автомат вкинули і все. І все супер. Ось зараз я вімкну запалення. Так, спокійно, бо авторські права. Ось, пробіг у нас 42573 за цей час. Це в основному, в принципі, там 8 тисяч щось було на бензині. Чи 10, чи майже 10, щось таке, а то все на газу. Ніяких питань. Витрата палива в середньому зараз навіть стала 13 літрів на 100 кілометрів. Ну, це якщо не давиш її в пол і там не повна машина. Якщо повна машина людей, то витрата палива трошки буде більша. Ну, десь 14-15, якщо повна. Якщо 2-3 чоловіки, там, ну, навантаження, грубо кажучи, нормально на неї, то 13 літрів газку вписуємося. По тязі не знаю, непомітно, де менше, де більше. Ну, я маю на увазі порівняно з бензином. Так, що ще можна наостанок показати? Може залізти зараз, спробуємо, чи вийде, хоч трошки знизу її показати. З сонячної сторони, ну, дно я маю на увазі. Що там, як там? Зараз, секунду. О, так, ну, спостерігаєте, більш-менш дно зі сторони водія, все сухенько. Все чистенько, жирок, де є, де ми змащували мовіллю, як я і казав раніше, і мастіка отам от далі по центру йшла, нічого ще не відпало. Все нормально. Ось це жир, бачите, витікає. Ну, ми ж туди теж заливали по-нормальному, як жарюка влітку, то воно там ще й капає до сих пір. Залили не слабо. Ось так, передвигаємося до задньої частини авто. Зараз. Давай, о. Ну ось, а ось пороги вам, як бачите, це заглушки з порогів, щоб там витікало, я так розумію. Бак паливний, ну, тобто, нічогісінько, ніяких взагалі запитань. Ось так. Що стосується ходовки, то у нас, як і раніше, планова заміна гуми з літньої на зимову, з зимової на літню. І перевірка розвалу сходження. В цьому році взагалі трошки у нас дороги кращі стали порівняно, ніж раніше. В цьому році взагалі хлопці нічого не робили. Просто перевірили, все кажуть, ні, все, все бомба, якби, що там крутить. Так що ось так от. На цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд. Машиною ми повністю задоволені. Колодки, між іншим, ще там більше половини. Ми не дуже часто тормозимо, стараємося, якби не так, що розігнався і по тормозам, що воно потім гарять ті колодки. Ні, колодок ще там більш ніж достатньо. Як колеса міняли, там товщина ще ой-ой-ой. І барабани зносу теж майже немає. Ну, чи барабани, чи диски, як їх правильно назвати, я не пам'ятаю. Так що так, от на цьому будемо завершувати. Дякуємо за перегляд. Нормальна, достойна машина. Не знаю, як на вторичному ринку, чи є вони, чи нема, не цікавився, але... Ну, в принципі, якщо стосується, хлопці, на сьогоднішній день Китаю, то Китай вже давно не той. Подивіться відоси із заводів по виробництву і машин, і тракторів. Це вже давно не той Китай, який був в 90-х роках. Так що, для тих, хто не заробив на ім'я європейських брендів, але хочеться оновити машинку, Китай – самий добрий варіант. Тим паче, якщо більш-менш за нею слідкувати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, коментуйте і до зустрічі у нових відео.